Після незначного потепління та невеликого снігопаду на деяких тротуарах Тернополя знову снігова каша, а місцями й ожеледиця. Під ногами мокро та слизько. Відрізняється від інших тротуар на бульварі Шевченка поблизу центрального універмагу міста, який тернополяни називають теплим. Ані намерзлого льоду, ні снігових насипів на ньому немає. Усе завдяки підігріву під бруківкою. Доріжку облаштували торік. Проте серед сотень тернопільських тротуарів такий єдиний. До того ж, обійшовся місту недешево у понад 200 тисяч гривень. Тому й сумнівів у тернополян виникало чимало. Чи вигідно місту його утримувати? До того ж, чистою залишається не вся його площа, а лише доріжка посередині. Аби дізнатись, чи такі витрати виправдовують себе, довелось чекати рік. Тепер усе ретельно підрахували. Комунальники запевняють, робота теплого тротуару рентабельна. Його обслуговування двірниками обходилось в місяць приблизно 1000-3-4. А на даний час даний тротуар ніхто не прибирає, він автоматично на цю ширину на 60 сантиметрів є вільний прохід. І в місяць даний тротуар обходиться приблизно 1200 гривень. Коли на вулиці тепло, сніг під ногами тане сам. Як тільки температура повітря опускається, вмикається підігрів тротуару, пояснюють комунальники. От тільки працює він лише при визначеній температурі та вологості повітря. Тротуар і працює в діапазоні температур від мінус 2 до плюс 2. На даному тротуарі влаштовано 4 датчики температурних і датчики вологості. Він працює при вологості 80%. Раніше тротуар на бульварі Тараса Шевченка був одним з найтравматичніших у місті. Тепер навпаки. Тому хоча він у Тернополі перший, але точно не останній, кажуть комунальники.